Кожна людина має невід'ємне і непорушне право на охорону здоров'я. Однак інколи трапляються інциденти, коли медики про це забувають. Ситуація в Мукачівській ЦРЛ – яскравий тому приклад. Нещодавно ми розповідали про жителів Мукачівщини, яким відмовили у належному лікуванні у Мукачівській ЦРЛ. Прийшла, але чи врачка, ну я не знаю там. І каже, що потисніть мені пальці. Я її так потисла, нічого, міста немає. Бо у нас прибули із інфарктом жінки, а каже, місця немає. Пацієнти з підозрою на тромбоемболію, синдром вертебральної артерії з внутрішніми кровотечами були відправлені у дільничну лікарню, де їх лікували тим, що є. Але отримати допомогу такого рівня, як передбачено у таких випадках, люди не могли. Цікаво те, що після відмов у Мукачівській ЦРЛ не всі зверталися вже і у дільничну лікарню. Людям чи то соромно, чи вони просто бояться поскаржитися на дії медиків. У будь-якому разі таких випадків не мало б уже бути після перерахування коштів з бюджету району в ЦРЛ на лікування жителів Мукачівщини. Але голова Мукачівської РДА каже, що особисто до нього вже звернулося декілька людей, яким відмовили надавати медичну допомогу вищезгаданій установі. 5, ну можливо 10 скарг в мене є. Один приклад в мене є взагалі чудовий, тобто людина приходить, каже, я помираю, в мене серце хворе, мені відмовляють в лікуванні. Кажу, пишіть скаргу. Ні, не буду. Ну, кажу, ну а як я можу допомогу надати вам, якщо ви відмовляєтесь? Невдовзі пацієнт заяву все ж таки написав, але потім, зі слів голови Мукачівської РДА, її відкликав, оскільки в лікарні на нього чинили тиск. Проте, як було сказано, є близько десятка заяв і вони вже передані в прокуратуру. А тим часом ще одному пацієнту з району відмовили у допомозі в Мукачівській ЦРЛ. Жінка 10 травня поступила у приймальне відділення. Проте… Їй було відмовлено в госпіталізації в ЦРЛ, направлена на дільничну лікарню Великі Лучки. Стан, напевно, був все-таки недооцінений, тому що хвора була в важкому стані і пішло погіршення на вечір. І зараз ми розбираємося і думаємо, як допомогти з тим, щоб, звичайно, там перенесений інсульт, цукровий діабет, і він… Захворювання тече з ускладненнями. Інсульт був буквально 2 місяці тому що такий період важкий і складний. Ну, це такий неприємний випадок. Я думаю, що ми розберемося. Тепер жінка лікується у дільничній лікарні і лише планується її переведення в Мукачівську ЦРЛ. Про те, чи не буде запізно, невідомо. І знову ж таки питання. Такий інцидент – випадковість чи пацієнтка – заручниця ситуації, в якій хтось комусь щось прагне довести? У будь-якому разі матеріальні питання можна з часом вирішити, а повернути людині життя – ні.